Мене скоротили, і я вирішив шукати варіанти заробітку. На очі трапилось оголошення. Великий дохід, проживання і дорога за рахунок роботодавця. Трудовий договір обіцяли підписати на місці. У нас одразу забрали паспорти, сказали, що для реєстрації. Нікуди не випускали, вся територія охоронялась. Це була пастка. Немає єдиного портрета постраждалого від торгівлі людьми. Не може стати будь-хто, навіть ти. Шукаєш роботу, переконайся, що все безпечно.